Планета кіно. Це щось. Коли світ у небезпеці, одна команда готова до порятунку. Він сказав частунку? Ні, порятунку. Метеор летить прямо на нас! Він виділяє якусь енергію. Це була не я. О, такой. Цього року. Здається, в нас є суперсили. Саме тому я ношу каску. Я відчуваю шагу суперхвистості. Я руйню на куля. Лови хвилю. Глянь на свої лапи. Тепер цей незграба ще й стріляє з лап вогнем. Нова порода героїв. Суперсили не вигадка. Вривається на великі екрани. Нам буде потрібна нова назва, як щодо щенячий патруль. І більше. І ще трішечки більше. Ні. Як вам мегапатруль? Це мали бути мої суперсили. Гарячий порятунок. Я заберу їх одну за одною. О, божечки, я розмовляю! Ха-ха-ха! Я стільки всього хочу сказати! Ану, віддай! Час настав! Так-так-так! Хамдінгер! Не таким я його запам'ятав! Ну все, щенята! Кінець забавкам! Ідучи проти одного з нас! Вийдете проти усіх нас! Ну, вперед! Тепер із суперсилою я ніколи не зможу заснути. Ну, ти втомився більше, ніж думав. О, ви, певно, знущаєтесь.